За відчуттями, це літо спекотніше, ніж минулорічне, розповідає майстер одного із сервісних центрів Роман. Каже, в спеку на роботі рятує тільки кондиціонер. Стараємося наморозити приміщення перед відключенням, щоб було поменше градус був, пониже, щоб надольше хватило до наступного включення світла. Скаржиться на погоду і місцевий житель Юрій. Панамку одягаємо постійно, просто неможливо без панами. Голову гріє так, що аж сознання втрачаєш. За словами провідної синоптикині Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Аліни Пилипенко, 10 липня була зафіксована найвища температура повітря в місті за 80 років дослідження – плюс 40,5 градусів Цельсія. Попередній рекорд тримався майже 26 років. Останній рекорд для Миколаєва був зафіксований в 1998 році і становив 40,1 градуси. Миколаївська область знаходиться в посушливому регіоні. Надзвичайна спека і взагалі спека не є для нас чимось незвичним. Каже, одним із найтепліших років для Миколаївщини був 2007. Тоді по Миколаївській області було зафіксовано високі показники максимальних температур. Саме в Вознесенську було зафіксовано 41,3 градуси. Це абсолютний рекорд по області. Аби легше переживати спеку, сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Тетяна Непоміща рекомендує носити світлий одяг. Не потрібно коротенько вдягатися, навпаки, краще, щоб це був захищений, закритий легкий одяг. І того, що ми не забуваємо, що пряме сонячне випромінювання і навіть в затінку може викликати онкологічні захворювання шкіри. Також рекомендує приймати душ і користуватися сонцезахисним кремом. То ми носимо його кожні 2-3 години, тобто більше. Якщо ви це зробили зранку, пішли, прийшли ввечері, цілий день перебували на сонці, це захисту вам не дасть. Також, каже, важливо регулювати температуру кондиціонування в кімнаті. Температура між вулицею і кондиціонером не має перевищувати 10 градусів. Кондиціонери мають чиститися як можна частіше. Є таке захворювання, є така інфекція нехороша, як легіонела, і вона може спричинити негарні захворювання дихальних шляхів. За словами завідувача амбулаторії центру Олександра Токарєва, збільшилась кількість звернень пацієнтів з опіками третього ступеня та серцево-судинними захворюваннями. Наразі в моїй амбулаторії було декілька випадків, коли через саме високу температуру та задуху в приміщенні люди втрачали свідомість. Всі ці випадки не закінчувалися госпіталізацією, ми надавали амбулаторну допомогу, люди собі спокійно йшли додому. За попередніми прогнозами, каже синоптикиня Аліна Пилипенко, температура в межах плюс 35, плюс 40 градусів Цельсія в Миколаєві може триматися ще найближчі 2 тижні. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.